Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелії від Матея. Того часу Ісус проходив ланами в суботу, учні ж його зголодніли і стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: «Он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу». Він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним, як він увійшов у дім Божий і їв хліби предложення, яких за винятком самих священників не можна було їсти ні йому, ні тим, що були з ним? Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви розуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви безневинних не осуджували б, бо Син Чоловічий є Господь суботи». В сьогоднішньому євангельському уривку ми чуємо неначе ці перші відгомони, полеміки, яку мав Ісус із юдеями. Полеміки, яку фарисеї, ці вірні наслідувачі закону Мойсея, які за буквою права, буквою закону, не були здатні побачити милосердя. Бо милосердя є потрібне там, де є людська неміч, або там, де є необхідність, де є потреба. Сьогоднішні, власне, в цій полеміці ми бачимо, як Господь відважно захищає своїх учнів і учнів кожного віку і кожного часу. Тому можемо і ми бути певні, що коли є потреба, Господь захищає також і нас, хоронить нас. Але також сьогодні ми в цьому Євангелії чуємо цей прекрасний уривок, де Ісус пригадує їм добре знаний уривок, момент із старозавітніх історичних книг, в яких описує втечу Давида зі своїм військом від переслідування в рідному домі, ця потреба його голоду і милосердя священника, який, незважаючи, що є представником закону, вмів похилитися над потребою Давида. Воїни були голодні, цар був голодний, а священник, той, хто є від закону, той, хто представляє закон, виявляє милосердя і дає хліб, який покріплює і додає нової сили, щоб йти. Тому Ісус цитує врешті також на кінці слова пророка Осії про милосердя. Бог хоче милосердя, а не жертви. Богові є приємна милосердя і милостиня. Це вони закривають гріхи. І врешті каже: якщо б ми одні до одних були милосердними, Бог би був до нас милосердний, і ми б не осуджували нікого. Бо Ісус насправді є Господом кожного правила. Господи Ісусе, самі від себе ми не здатні бути милосердними. Вчимося цього від дитинства, від наших батьків, вчимося від людей, які є для нас добрими. А пізніше часом через рани, через зранення закриваємося в собі і неначе вимагаємо до себе справедливості. Допоможи нам, Ісусе, бути милосердними, як Ти є милосердний для нас. Дай, щоб ми Тобі нашим життям, нашою милостинею і милосердям приносили честь і славу. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.